Привіт, професіонали з грош та любителі тиночків. З вами я, тимчасово диваний фенсер, і той, хто проплатив оренду залу прямо перед карантином. Тренування вже 2 тижні як бздик-хердик, зали закриті, сиди вдома і нікуди не виходь. А руки сверблять, натренований скіл згорає. Бійці бідкаються, а тренерський склад не розводить руками. Він записує відосик. Відосик про те, що ж робити вдома, як тренуватись так, щоб не самовбитись, а ще й все скляне залишилося цілим. Спойлер, в цьому відео не буде ніяких суперприйомів, просто звичайні удари з виходом в гарту з детальним поясненням. Плюс тут буде стійка і основи пересування. Потренуйте нервосустів знизу. Почнемо. Першим ділом треба знайти шаблю. Але у мене вдома немає шаблі. Окей, тоді просто підберемо інструмент для кожного. Для цього розділимо людей на 2 групи. Група адекватів може взяти замість шаблі будь-яку коротку палку, будівельний рівень. Не твій уровень, дорогой. Віник, парасольку. До речі, це було б круто. Ложку для взуття або навіть пляшку з довгим вузьким горлом. Туди навіть потім можна долити води для додаткової ваги. Ще можна змайструвати меча з фольги. Заодно з шоломом типу Русь, який відмінно пасуватиме до вашої бриги на 14, латних рук та ніг на 15 і кросівок на 2007. Друга група людей – це ті, хто хоче втивати чимось гострим вдома. Для них рекомендую вантус. Тепер знайдемо місце для дрючкомахання. Взагалі для цього не треба цілий капітолій. Удари не потребують багато простору навколо. Тобто не треба все міряти прямо на витягнутій руці з паличкою. Достатньо буде простору 2 на 2 метри і не під люстрою. Звичайно, якщо ви не відьмак. Але для початку відкладемо дрючки в сторону, бо першими йдуть вправи на ноги. І перше – це наша бойова стійка. Щоб її зайняти, просто уяви, що крокуєш на опонента і раптово завмираєш. Далі відвертаєш носок ноги, що позаду, на 90 градусів разом зі стегном. До речі, цей кут дуже важливий, бо якщо стегно і носок направлені трохи в різні сторони, то при швидкому переміщенні та випадах коліно отримує демедж з високою ймовірністю кріта. Тому треба бути дуже уважними. Між ногами маса тіла розподілена у відношенні 70/30. Більше ваги позаду. Спина завжди залишається випрямленою, плечі розправлені, дивимось на супротивника. Займаємося стійкою і одразу отримуємо потужний дебаф по топ-швидкості, а стаміна згорає швидше, ніж при спринті. А це означає, що постояти в стійці вже вправа непогана. Що ж дає стійка? Вона дає потужний баф для прискорення вперед і назад, це дозволяє швидко вийти з зону удару або раптово підскочити до супротивника, поки він на кулдауні. Підвищує нашу стійкість, що в свою чергу дає баф на ураження одноручною, дворучною та древковою зброєю. До того ж пришвидшує каст простих ударів і складних комбінацій, як і їх кулдаун. Якщо стояти на рівних ногах, то всі бафи зникають. Так само вони зникнуть, якщо просто присісти занадто низько. До того ж, низька стійка ще швидше витягує стаміну і дає вже дебаф на акселерацію. Стоїмо так хвилину, а якщо загальний рівень стаміни дозволяє, то можна й довше. Тепер переміщення. При переміщенні найважливіше це зберегти всі бафи, отримані від стійки. А знати, чи ви їх зберегли, допоможе один простий індикатор. Це висота положення плечей. Якщо при крокуванні вона незмінна, то всі посилення залишаються на місці. Крок починається з ведучої ноги. Просто переставляємо його вперед на всю стопу. Або спочатку на п'ятку, трохи задираючи носок вгору. Тут головне не сильно піднімати ногу і не волочити її по землі, бо це знижує топ-швидкість, а головне прискорення. Ногу позаду підставляємо так, щоб повернутися в початкову стійку, не гупаючи і не тягнучи з собою. Назад все навпаки. Спочатку нога позаду, потім нога попереду. При переміщенні ми не скакаємо і не піднімаємось при кожному кроці. Оминаємо всі можливі дебафи. Для початку вистачить походити і 1 хвилину. Тепер випад. Роль випаду – це раптове зміщення вашої зони атаки вперед, якщо супротивник знаходиться поза її радіусом. Найкраще це спрацює, якщо скастувати комбінації з ударом або уколом. Тоді буде потужний баф на ушкодження та швидкість. По техніці випад нагадує незавершений крок, тільки нога позаду залишається повністю випрямленою. У самому випаді краще не залишатися. Він дає потужний штраф на акселерацію та баланс, плюс зменшується ймовірність ухилення від удару. Також важливо не робити занадто глибокі випади та не нахилятися вперед. Так всі штрафи зростають кілька разів, а особливо час повернення в стійку. Поробити випади хвилину буде достатньо для початку. Останнє для них – це прибирання ноги з-під удару. Прибирання саме ноги попереду. Виконується воно таким чином. Просто перебираємо ногу назад. Дуже важливо не тренувати відведення ноги акурат до ноги позаду, а також ніякому разі не відводити її в ліву сторону. Або вправо, якщо ви лівша. Бо так можна отримати стан з можливістю тільки бити та блокувати. І до того ж з потужними штрафами по всім параметрам. А якщо відвести ногу занадто далеко назад, то вона потягне з собою вашу зону ураження, а також зменшить час повернення в початкове положення. Цю вправу також вистачить поробити і хвилину для початку.
Тепер до ударів. Спочатку хват. Хапати шаблю як молоток не треба. Краще використати більш сучасний в лапках хват за великим пальцем вздовж тильної частини руків'я. Це дасть помітний буст до контролю зброї, а разом із цим до багатьох інших параметрів. Хоч якийсь буде швидше втомлюватись. Перейдемо до початкового положення першої вправи, а саме зовнішньої гарди. Щоб зайняти її, виставляємо меча перед собою на витягнутій руці, далі трохи забираємо назад, вивертаємо кисть направо і відводимо туди ж руку. Цей блок захищає все, що вище ребер від ударів справа. Тепер освоїмо перший удар. Це той, що йде зверху справа навскоси. Удар складається з двох фаз: самого удару і кулдауну. А удар, в свою чергу, складається з двох рухів. Перший це рух кулаком вперед. Просто випрямляємо руку, ніби збираємо щось стукнути. Ось вам трохи більш авторитетний футаж, більш авторитетними фехтувальниками, більш авторитетних обставинах. Саме цей рух надає швидкості та сили удару. Звичайно, якщо протягнути з плеча, то й демедж буде більше, але удар з плеча кастується набагато довше, і за цей час можна легко отримати в голову. Тому привчаємо себе саме до цього руху кулаком вперед, тому що цей рух використовується в будь-якому з ударів незалежно від його напрямку. До речі, важливо зміщувати кулак трохи в сторону удару. Це ще збільшить швидкість та пошкодження. Другим рухом опускаємо клинок на ціль. Працює сама кисть. Поєднуємо їх разом і отримаємо швидкий та потужний удар. Але тренувати його саме таким чином не варто, бо на повній швидкості це дамажить сухожилля, а крит призведе до тендиніту, що відкладе тренування на невизначений термін. Тому спочатку вивчаємо техніку кулдауну, а потім вже хапаємось для дручки. Найшвидше КД робиться по найменшій траєкторії. Рука не провалюється вниз після удару, а залишається на тому ж рівні. Рухається лише сам клинок. Для цього уявляємо, що ми просто крутимо його. І в один момент, піднімаючи меч угору, ми ставимо його в положення зовнішньої гарди. Правильне КД береже вашу стаміну, піднімає ДПМ та не дає задинати самому собі в коліно. Цей принцип працює з будь-яким іншим ударом. 50 таких ударів на день буде достатньо. Головне робити повільно і правильно спочатку. А ще краще з інструментом вагою 700-900 грамів. Сила в шабельному бою дуже важлива і тренувати її не буде зайвим. Тепер другий удар. Другий удар починається в даному випадку з внутрішньої гарди. Щоб її зайняти, провертаємо клинок лезом вліво і переносимо наліво від себе руку. Знову той самий рух кулаком. Тільки тепер це невелике зміщення йде вправо. Взагалі це зміщення повинно бути в сторону, куди йде удар. Тепер кладемо клинок на цілі. Так само, як з першим ударом. Поєднуємо обидва рухи, отримуємо класний сильний удар і переходимо до більш складної частини, тобто кулдауну, КД виконується по тому ж самому принципу. Тобто ми ніби крутимо клинок, але в один момент його просто переставляємо в гарду. Цей удар також буде класно зробити раз 50. Дякую за увагу. Якщо щось не зрозуміло, то питайте в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бийте в дзвіночка, тренуйтесь вдома та не дихайте різними гидотами. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.